Макрон запропонував створити єдину армію ЄС. Президент Франції Еммануель Макрон закликав об'єднати всі сили оборони країн ЄС в єдину армію Союзу, прийняти загальний оборонний бюджет і військову доктрину, передає BBC. Таку пропозицію французький лідер зробив під час виступу перед студентами Сорбонни. На думку французького лідера, загальноєвропейська армія повинна з'явитися до 2020 року на додаток до Збройних сил НАТО. Безпека – це основа будь-якого політичного співтовариства, між тим Європа зіткнулася з подвійним випробуванням, відчуженням США і загрозою тероризму, сказав Макрон. Торкаючись міграційних проблем, французький лідер підкреслив необхідність появи єдиного європейського агентства у справах біженців, щоб спростити процедуру їх прийому, а також почати поетапне формування прикордонної поліції ЄС. Говорячи про економіку, Макрон заявив, що не бачить іншого шляху посилення фінансової системи Європи, крім зміцнення єдиної валюти – євро. Крім того, він запропонував ввести єдину систему корпоративних податків, а також визначити мінімум заробітної плати для кожної країни. Єдиний шлях, який гарантує наше майбутнє – це відтворення незалежної, єдиної і демократичної Європи, підкреслив Макрон. Нагадаємо, 22 вересня президент Франції Еммануель Макрон підписав 5 указів, які реформують трудовий кодекс. Реформа повинна вступити в силу не пізніше 1 січня 2018 року. Профспілки незадоволені реформою і вважають, що вона проводиться на користь великих компаній. Зміни трудового законодавства у Франції націлені на розширення повноважень роботодавців і скорочення виплат при звільненні. Запропоновані реформи скасовують вимогу погоджувати масові скорочення в великих компаніях з розміром їх глобального прибутку. Замість цього їм дозволять звільняти працівників на основі показників прибутковості всередині країни. За матеріалами сайту news.gr.com.